Мої вітання у студії програма «Тема дня» і я її ведуча Марина Денисенко. Сьогодні ми будемо говорити про пожежі в природних екосистемах Черкащини, що трапилися цьогоріч. Пекельними назвали рятувальники вихідні 4 і 5 квітня. Тоді ліквідували 24 пожежі сухої рослинності на загальній площі понад 40 гектарів. Тож, які райони Черкащини постраждали від пожеж із початку року? Яких збитків завдали вони природній екосистемі? Яка відповідальність чекає на громадян за спалювання сухої трави та сміття, який на сьогодні рівень забруднення повітря в області та як долучитися до збереження довкілля Черкащини. Про це ми говоритимемо з гостями програми. Зараз у студії начальник управління державного екологічного нагляду у Черкаській області Олександр Позняков. А в режимі скайп-зв'язку ми будемо спілкуватися з начальником сектора зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю управління ДСНС в Черкаській області Віталієм Шульгою. Вітаю вас. І перед початком розмови пропоную переглянути відеосюжет і далі продовжимо обговорення. Спочатку 2020 року на Черкащині трапилося 196 пожеж у природній екосистемі. Неконтрольований вогонь поширився на 312 гектарів площ. Для порівняння, протягом січня-квітня 2019 року рятувальники ліквідували 79 пожеж на відкритій території та в лісових масивах. Кількість пожеж в природних екосистемах Черкащини різко збільшилася з настанням весни. 20 березня сталася пожежа в Липівському орнітологічному заказнику. Згоріла частина лісових насаджень, а потім вогонь перекинувся на очерет у Плавнях та на островах в межах цього заказника. Вогонь охопив понад 4 гектари трави та очерету. 25 березня на відкритій території поруч із селищем Ірдиню в адміністративних межах Білозірської ОТГ Черкаського району зайнялися соха, трава та очерет. Через сильний поривчатий вітер пожежа швидко поширилась на площу 5 гектарів, внаслідок чого горіли поклади торфу. 5 квітня на Черкащині горіли Плавні на території Кременчуцького водосховища між селами Лозівок і Тубільці, неподалік урочища Гадючка. Це сталося через займання сухої рослинності. Пане Олександре, скільки таких от випадків самовільного спалювання рослинності і її залишків із початку 2020 року зафіксували фахівці Держекоінспекції? Ну, фактично, випадків у нас іменно загорання фіксується більше сотні таких випадків, а от безпосередньо іменно в частині затримання, да, порушників, у нас вже було складено 12 адміністративних протоколів. В основному це відбувається під час проведення нашими працівниками природоохоронних рейдів, коли вони десь перебувають на межах нашої області, або їдуть десь планових, позапланових перевірок і бачать, що відбувається, наприклад, підпал десь в тій чи іншій мірі сухої трави, вони так фіксують і складають адміністративні протоколи. Також це також буває і з працівниками, ми в основному здійснюємо працівниками поліції, залучаються працівники Міністерства чрезвичайних ситуацій, МЧС, працівники лісогосподарських підприємств, тобто всі зацікавлені структурні підрозділи, які можуть впливати на виявлення фактів такого роду адміністративних правопорушень. І в основному такі статті, які це ми складаємо, це стаття 77, це порушення правил безпеки в лісах, також стаття 77.1, це спалювання рослинності. Ну, якщо брати по фактично санкціям, які по цим статтям, на даний час, на жаль, вони не є дуже значними. Такі санкції, наприклад, як по статті 77.1 спалювання рослинності на громадян, вони складають від 170 гривень до 340, і на посадових осіб від 850 гривень до 1190. Якщо ж такий факт, наприклад, виявляється в межах природно-заповідного фонду, тому що на території Черкаської області дуже багато об'єктів природно-заповідного фонду, і загальнодержавного значення, місцевого значення, заказники, заповідники, місцеві. І в цій ситуації штрафи складають там вже трохи більше. Там на громадян від 340 до 680 гривень, а на посадових осіб від 1190 до 1700. Останні події, які всі, мабуть, чули, це були в основному у нас по підпалу, по ситуації, яка відбулася в Липівському орнітологічному заказнику, коли відбулася дуже масова пожежа. І в цій ситуації ми звертались, також виїжджали правоохоронні органи, МЧС там виїжджали, тушили. Там площа загорання була зафіксована, згорання близько 4,5 гектарів.
У нас на цю площу ми розрахували шкоду іменно безпосередньо за саме спалювання рослинності. Є така шкода, яка розраховується відповідно до методики. Постанова у нас є така КМУ-541, там за 1 гектар йде 2750 гривень. Вона вийшла по заказнику більше 12 тисяч гривень. Дуже оперативно відпрацював Золотоніський районний відділ. Фактично він встановив двох осіб, які здійснили цей підпал. І зараз ми відпрацьовуємо з ними питання притягнення їх до адміністративної або, можливо, до кримінальної відповідальності, в залежності від того, яка буде кінцева сума збитків встановлена по цьому підпалу. Спасибі, пане Олександре. З нами на скайп-зв'язку Віталій Шульга. Ви нас чуєте? Так, я вас чую. Пане Віталію, запитання до вас. Яка динаміка кількості пожеж із настанням весни у природних екосистемах Черкащини? Доброго дня ще раз. З вашого дозволу, знімаю маску, немає необхідності зараз. Я хотів би розпочати з того, що з такої аномально теплої зими і з мінімальними опадами вже, ну, я особисто не пам'ятаю кілька років, вже кілька десятиліть не було в нас такої теплої зими. Цей фактор, а також ряд інших посприяв тому, що саме сезон по ліквідації пожеж в екосистемах у 2020 році ми розпочали з середини лютого. З того часу вже наші підрозділи почали залучатися саме на ліквідацію таких пожеж. Взагалі, як свідчить досвід, з початком весни істотно зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок спалювання сухої рослинності та сміття. Пане Віталію, в яких районах Черкащини від початку року були наймасштабніші загорання на відкритих територіях і в лісах? У нас на сьогоднішній день лідирують це Черкаський район. Уже в нас в 2020 році виникло 39. Загалом виникло 47 пожеж в екосистемах. Це у Золотоніському районі виникло 23 пожежі. Це у Канівському районі виникло вже 22 пожежі. А також Уманський і Чорнобаївський район. Це ось такі більш, які найбільша кількість пожеж була в екосистемах. Дякую. А скільки пожеж щодня виникає у районах на Черкащині? Я вже сказав, якщо в середньому брати, то десь буде 6-7 пожеж щодня. Але от останнім часом в нас є випадки, коли ми залучаємося і більше 10, а навіть і до 20 разів на добу. Спасибі, пане Віталію. Пане Олександре, запитання до вас. Як пожежі впливають на рослинний і тваринний світ? Дуже пагубно вони впливають. У нас фактично є такі, знаєте, ми не розділяємо на екологічних терористів, можна їх назвати, які бігають і чомусь незрозуміло для нас підпалюють, десь кидають вогонь, який потім розгортається, підпалює цілі екосистеми. І є люди, які просто громадяни, які по своїм внутрішнім якимось переконанням думають, що вони таким чином, фактично, там, наприклад, роблять краще для своєї земельної ділянки, на якій вони, наприклад, обробляють огородину. Але фактично вони такими діями вони помиляються. Я поясню, чому. Розумієте, на тій земельній ділянці, які вони так вважають, що вони спалять суху траву і там проросте молода трава, і з тим вогнем знищується все. Там починає порушується вся екосистема. Тобто згорають всі маленькі жучки, там личинки, там проще. І так само, от, наприклад, птиці, це круговорот такий, де в екосистемі. Вони також там, наприклад, з'їдають цих личинок. Ці личинки там переробляють якийсь там ґрунт, там, тобто здійснюють, покращують його якісь якості. Все в природі взаємопов'язано. А знищуючи таким чином все живе, ну, зрозуміло, що ті місця, зрозуміло, що займуть, наприклад, рослини, які там більше будуть бур'янами, які будуть рости, і будуть навпаки цю земельну ділянку захаращувати, а не зробити якусь корисливу для цієї справи. На що б хотілося звернути увагу, в першу чергу, що люди повинні розуміти, що збереження цієї природи не є покладено на комусь іншого, а воно безпосередньо закладено в них. Тобто це залежить від кожної людини в першу чергу. І ці всі підпали, які таким негативним чином впливають на наше навколишнє природне середовище, вони в кінцевому результаті задають клопоту не тільки екосистемі, вони ж задають самим і людям, тому що фактично у нас в екосистемі разом із різними
згорають згоранням різних речовин, в тому числі згорає також і відбувається згорання відходів, які дають негативні речовини в атмосферне повітря. І від цього страдають люди, які, наприклад, там хворі на кисленові захворювання, в тому числі. Дякую, пане Олександре. Да. А нам дав коментар із цього питання також біолог і еколог черкаський Олександр Спрягайло. Пожежі – надзвичайно потужний агресивний фактор. І найперше, звичайно, це вбивство тварин, які мешкають на території палу або тимчасово там перебувають. Найчастіше страждають малорухливі тварини типу їжаків, зайченят. Це можуть бути кладки птахів, або і самі птахи можуть обгорати частково і можуть пізніше загинути. А також рослини, які входять до складу цих угруповань, дуже часто вони вже починають вегетувати, зацвітати, і пожежа, звичайно, що їх знищує. Після цього частина рослин можуть залишитися, відновитися, а частина зникає звідти. Це якраз є другий фактор, подовжений, пролонгований фактор впливу пожеж. Це суттєва зміна самого угруповання, тому що після пожеж у постпірогенних угрупованнях залишаються тільки геофіти, тобто ті види, в яких є підземна частина, здатна до відновлення всієї рослини. Всі інші, на жаль, тих угруповань зникають. Тому самі угруповання дуже збіднюються на види, ну і стають нестійкими. Там часто бур'яни з'являються, чого не було раніше, ну і взагалі починаються такі процеси непотрібні. Ґрунти, звичайно, що теж несприятливо сприймають ці пожежі, оскільки часто пошкоджується мікрофлора ґрунтова, яка в верхній частині перебуває від високих температур. Від цього руйнується структура ґрунту, ґрунтотворчі процеси в іншому напрямку йдуть. Такий серйозний вплив, який потім відображається також на рослинах. Липівський заказник створений як орнітологічний заказник, тобто для охорони різних видів птахів. Це не випадково, оскільки там справді мешкає величезна кількість видів птахів, постійно проживає, тобто це їхнє середовище існування, там вони гніздуються, там вони годуються, життєвий цикл проходять повний або частковий. А також для перелітних птахів, як тимчасове місце перебування. І у зв'язку з тим в Липівському заказнику буває, налічується по 15-20 тисяч особин різних видів птахів, які там тимчасово або постійно перебувають. Територія Липівського орнітологічного заказнику зареєстрована як міжнародне водно-болотне угіддя, тобто охороняється не тільки законами України, а також і міжнародними конвенціями і договорами. Щойно ми почули про вплив пожеж на природу. Олександр Спрягайло згадав також про Липівський заказник, про який ми сьогодні згадували з паном Олександром. Там була пожежа. Пане Віталію, запитання до вас. Ми маємо, от у березні була пожежа в Липівському державному орнітологічному заказнику. Скільки гектарів площ постраждало тоді? Ну, дивіться, вже озвучували, що постраждало більше 4 гектарів, це десь 4,5 гектари. Да, це дійсно була одна із таких найбільших пожеж за останній час. Але ну перед тим була також у нас ще інша пожежа. Це поряд із селом Ірдинь. Горіли поклади покладу торфу Білозірської об'єднаної територіальної громади. Там загалом було знищено 5 гектарів очерету, внаслідок чого, в принципі, розпочалася пожежа, яка перекинулась подальшому на торфовище. Працювали, були залучені на цю пожежу наші підрозділи, лісівники. Далі вже, як згадуємо сьогодні часто, це Липівський заказник був. Це дійсно проблема, адже під час таких пожеж гине все живе, що там мешкає. Всі, хто там мешкає, жителі. Птахи, вони всі гинуть під час таких пожеж. Також хочеться, не можу не згадати ще одну пожежу, яка була у Чорнобаївському районі 28 березня, коли горіли
суха трава і очерет поряд із селом Мохнач та Старий Мохнач. Там в прямому сенсі люди разом із рятувальниками брали підручні засоби і йшли на захист своїх будівель, бо вогонь дуже близько знаходився, дуже близько були осередки пожежі і могли просто згоріти житлові будинки і всі споруди, які там знаходяться. Ну, люди в прямому сенсі виривали свої будівлі із язиків полум'я. В яких умовах доводиться працювати пожежникам, аби ліквідувати ці загорання? І скільки бригад задіяно ось на таких пожежах? Це залежить від масштабу. Є у нас номера викликів, відповідно до яких залучається необхідна кількість техніки та особового складу. В будь-якому випадку, коли виникають пожежі в масштабні в екосистемах, залучається щонайменше техніка із того ж районного центру, де пожежа, також залучаються на допомогу, можуть надаватись допомогу з інших районів, саме ДСНС. В будь-якому випадку залучаються представники лісового господарства. В умовах, самі подумайте, в яких можна умовах працювати. Це, по-перше, коли відсутнє водопостачання, коли здійснюється постійно підвіз води, коли це також втрачається дорогоцінний час на пожежі, коли рятувальники шукають водопостачання і здійснюють забір води. Це ж висока температура, це постійно псується рукавне обладнання, яке прокладається по згорених територіях, по згореному згарищу, псується, як я вже сказав, пожежні рукава. Ну, умови надзвичайні. Дякую, пане Віталію. Пане Олександре, запитання до вас. Знову ж таки, чим небезпечний дим від згорання органічних і неорганічних речовин сміття? І як ці сполуки впливають на людський організм? Ну, з однієї тонни приблизно спаленого сміття виділяється понад 30 кілограм небезпечних відходів. Ну, це такий точно небезпечних сполук. Їх, в принципі, входить до цих сполук, входить такі, як оксид азоту, чадний газ, важкі метали, канцерогенні сполуки. Ну, особливо у тліщому листі є такі виділяється бензопірен, який фактично здатний викликати у людини ракові захворювання. Також з димом виділяються діоксиди, такі є одні з найотруйніших для людей речовини, і дим від горіння сміття та листя дуже небезпечний для здоров'я людини, а тому також і захворювання органів дихання, які у нас дуже часто, я знаю, зараз виявляються. Спасибі, пане Олександре. А ми поспілкувалися із начальницею відділу гідромедзабезпечення Черкаського гідрометеоцентру Ольгою Прокопенко. Вона розповіла про рівень забруднення повітря і про радіаційний фон, і також про те, якою буде погода у квітні. Результати аналізу проб повітря, що були здійснені лабораторії нашого центру з 1 по 7 квітня 2020 року, засвідчили, що у місті Черкаси вміст у повітрі шкідливих домішок, таких як діоксид сірки, сульфатів, оксиду вуглецю, оксидів азоту, аміаку, сірководню, пилу та формальдегіду, не перевищує їх гранично допустиму максимальну концентрацію у повітрі. Радіаційний фон на території Черкаської області знаходиться у межах значень природного гамафону і становить 12-14 мікрорентген за годину, а максимально допустимий природний фон становить 25 мікрорентген на годину. На радіаційний фон впливають лише пожежі, які спостерігаються у зоні відчуження, і при вітрах з північною складовою. Складною склалася ситуація в Чорнобильській зоні, де горить ліс та суха трава. Відсутність переміщення повітряних мас в умовах антициклону дає надію, що воно не відзначиться на радіаційному фоні нашої області. До 14 квітня на погоду нашого регіону впливатиме потужний антициклон, а це значить, що буде сухо та тепло. Підстильна поверхня продовжить підсихати, тому населенню потрібно утриматися від спалення трави та сміття, адже за такої погоди суха рослинність спалахує від найменшої іскри і пожежа може поширитися на великі території. І показник горимості в лісах буде високим.
У телефонній розмові начальниця відділу гідромедзабезпечення Черкаського гідромедцентру Ольга Прокопенко повідомила, що до 14 квітня буде сухо і тепло, і рівень пожежної небезпеки буде високим. Пане Віталію, запитання до вас. Яку профілактичну роботу здійснює рятувальна служба? Хто, кого ще долучає до цієї роботи, аби запобігти поширенню вогню і утворенню пожеж на території Черкаської області? Ну, дивіться, у нас в кожному районі є фахівці, які постійно здійснюють профілактичні заходи, роз'яснювальну роботу. А саме, вони спільними рейдовими групами, до яких також залучаються і представники поліції, представники інших служб зацікавлених, вони здійснюємо дворові обходи, наголошуємо громадянам, що не можна в цей період спалювати, взагалі не можна спалювати сміття, не можна спалювати траву, адже це призводить до збитків як матеріальних, так і навколишнього середовища. Як показує, дійсно, пан Олександр сказав, що спалювання сміття підпадає під декілька статей адміністративного кодексу, але є також іще інші статті, це 52-82, якщо відкрити цей кодекс, подивитися, і 152 стаття, по якій також можна, можна накладати штрафи. І як показують такі от заходи, от нещодавно у нас 3 квітня під час чергового рейдового обходу на громадянина був накладений адміністративний штраф. Це було у Корсу Шевченківському районі. Ця робота в нас постійно з початку весняного пожежонебезпечного періоду розпочинається і закінчується вже аж поки не на дворі вже не почнуть холода, коли вже інші проблеми починаються, почне опалення. Дякую, пане Віталію. Пане Олександре, що ви можете додати з цього питання? Кого Держекоінспекція і рятувальники можуть ще залучати до цієї зрозуміло, роботи? Зрозуміло, що крім Держекоінспекції, органів МНС, Нацполіції, бажано, щоб до цієї роботи, і вони повинні до цієї роботи обов'язково долучатися, це органи місцевого самоврядування, районні державні адміністрації на певних територіях. В чому суть? Тому що органи місцевого самоврядування в цій ситуації керуються правилами благоустрою населених пунктів. Ми можемо взяти, наприклад, місто Черкаси, місто Золотоношу, де, наприклад, в цій ситуації затверджені такі правила, і є муніципальні інспекції, є люди, які відповідно займаються цим питанням, і вони мають право дійсно накладати адміністративне стягнення відповідно до статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто це впливовий важіль. І ті, тому що якщо брати Черкаську область, брати, наприклад, нас, екологічну інспекцію, брати інші органи, неможливо проконтролювати практично таку велику кількість населення, таку велику кількість населених пунктів. Тому якщо люди голосують за певну владу на місцях і є люди, які відповідно до статті 50 Конституції України, кожен громадянин має право на безпечне довкілля, на безпеку свого здоров'я. І якщо ми беремо тих, які порушують, і тих, які є законослухняні громадяни, то до порушників потрібно зрозуміло вживати заходів, бо це ставить на рівні відносини із законослухняними громадянами. Тому органи повинні проводити місцеве самоврядування, в першу чергу, профілактичну роботу, роз'яснювальну роботу, створити такі муніципальні якби інспекції в себе на місцях, доводити це до населення. Забезпечити в той же самій мірі населення, наприклад, якщо людина не має де в неї компостувати, складати, наприклад, ті самі відходи, залишки рослинності, да, які потім вона спалює. Наприклад, забезпечити її таким вивозом такого сміття, розробити санітарні схеми в населених пунктах, да, надати їй можливість заплатити кошти, але для цього організувати, щоб трактор якийсь або проще міг з її дому вивезти на якесь спеціально відведене місце. Тоді людина буде вибір для того, що вона буде розуміти, що в неї є такий вибір. Вона може або складувати на таке по такому путі, а якщо вона буде по-іншому спалювати, то зрозуміло, що до неї будуть застосовуватися адміністративні фінансові санкції. І коли це люди розуміють, на цій території дуже набагато зменшиться кількість такого виду правопорушень. Дякую, пане Олександре. Да. А як все ж таки удосконалити процедуру притягнення до відповідальності?
Ну, я вам скажу так, що на даний час, от, наприклад, вже на це питання звернули і на вищому керівництво нашої держави, і Верховна Рада, яка є законодавчим органом, законотворчим. В цій ситуації, наприклад, я знаю, що є зараз закон 2339, який розглядається у Верховній Раді, щодо дуже значних посилень фінансових санкцій за такого роду правопорушення, пов'язані з спалюванням рослинності. Ну, наприклад, законопроектом цим передбачається підвищення штрафів, наприклад, за самовільне випалення рослинності, дуже значне підвищення йде. Тут іде від громадян, зараз буде підняти штрафи від 3060 гривень до 6120. Це вже значне підвищення штрафу. На посадових осіб від 15300 до 21420 гривень. Особливо увагу приділяють знову об'єктам природно-заповідного фонду, де буде від 6120 до 12240. Я думаю, що такі вже штрафи, вони також будуть по-європейськи бити порушникам по карману. І в цій ситуації тоді будуть розуміти, що якщо я буду порушувати, зрозуміло, що зневажливо ставиться до себе, до своїх сусідів, до взагалі до навколишнього середовища, то буде отримувати, зрозуміло, це такого роду адміністративний штраф. Дякую. До цього запитання у нас ще є коментар речниці патрульної поліції Черкаської області Зої Вовк з приводу того, яка відповідальність за спалювання сміття і сухої трави чекає на порушників і за яким законодавством. За спалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність за статтями 77 та 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штрафні санкції складають від 340 до 1700 гривень. Щойно ми почули про штрафи. Пане Олександре, як черкащани можуть зберегти природу Черкащини? Ну, ви знаєте, обов'язок кожної людини полягає не тільки в тому, щоб нашкодити природу, а щоб безпосередньо зберегти її для себе, для своїх нащадків, в першу чергу. Тому ми закликаємо кожного мешканця Черкащини стати на перешкоди спалюванню цих рослинностей і надати можливість відмовитись від будь-якого спалення рослинних залишків, докласти всіх зусиль, щоб це мінімізувати і надати можливість людям дихати чистим повітрям і мати навколо себе чисте довкілля. Дякую за розмову. Сьогодні в ефірі «Теми дня» на Суспільному ми говорили про пожежі у природних екосистемах Черкащини. На цьому все. Дивіться нас із понеділка до п'ятниці в етері Суспільного мовника Черкащини. До побачення.